Поговоримо про моє спостереження за людьми. Люди надто грішні і матеріальні, щоб повірити в Бога та Його чудеса. Люди на все готові, щоб отримати власне задоволення від власних потреб. Люди брешуть різною метою, але завжди для себе. Для інших вони це роблять тільки, коли це їм вигодно. Люди завжди намагаються зіпсувати життя тим, кому заздрять. Люди не сприймають Божих людей, бо вони не такі, як вони, а вони розуміють тільки своїх, ті, що від цього світу. Коли думаю, в глибині душі люди їм заздрять, бо теж хотіли б мати таку владу, яку мають християни. Люди часто плутають любов із маніакальним захопленням, хоча я не розумію, як можна плутати два протилежних поняття. Жінки – собственниці по відношенню до свого батька, чоловіка і дитини. Їхнє ревнування, теж як заздрощі, може призводити до поганих наслідків. А оце сюсюкання дитини – неправильний підхід до виховання її. Щоб дитина виросла хорошою людиною, треба виховувати її в серйозності і без іграшок, інших атрибутів, щоб не було слабкостями. Адже саме так треба робити, щоб виховати сильну особистість. Чоловіки багато спокійніші за жінок, тому чоловіки не закривають очі на злочини, які вчинили їхні діти, на відміну від жінок. Бо чоловіки завжди тверезо мислять і розсуджують справедливо, так, якби це зробив Бог. Тому віддадуть в руки правосуддя дитину. В той час жінка замість того, щоб засудити гріх, який вчинила їх дитина, виправдовує її. Ось до чого призводить маніакальна прив'язаність матері до дитини. По суті, мало хто любить по-справжньому. Більшість самозакохані дураки. Люди намагаються заповнити порожнечу всередині себе, але роблять неправильний вибір на користь матеріального. Тому ведуть нещасливе життя. А ці помсти – це ж просто жах. Люди не вміють правильно програти, вони мають своє достоинство помствою, ще більше досягнути супротивнику, які вони жалюгідні. Ох, ці гвалтівники! Але хіба чоловіки не роблять те саме зі своїми дружинами, не турбуючись про їхню насолоду? Жах, що вони можуть не знати, що таке оргазм, і що насолоду тілесну. А от духовна насолода – це коли ти радієш, іначе літаєш, бо вільний від гріха. Люди вбивають, щоб приховати інших злочин, про який знає вбита людина, і грозяться розголосити цей гріх. От і мотив. Гріх породжує гріх, і смерть в кінці. Людська гординя і непослух породжують інші гріхи. Люди – егоїсти по натурі, і це заважає пізнати їм справжню любов. Людина не хоче визнавати своїх помилок, бо боїться, що виявить слабкість, вивертаючи душу. Брехня заважає людям пізнати істину. А це їхнє небажання знати істину, бо вони не хочуть визнавати свої грішності перед Богом. За що ж Бог любить людей? Хіба що за те, що Він їх створив, бо так, що люди не гідні Його любові, оскільки грішні по вуха. Люди не хочуть вибирати добро чи зло, а хочуть дотримуватися якоїсь середини, якої не існує. Але цим вибирають вони зло. Саме так, бо ця бездіяльність, байдужість і є зло, яке чинять гріхами, які не хочуть визнавати. Є три категорії людей. Ті, що грішать і визнають свої гріхи. Ті, що грішать і не визнають свої гріхи. Ті, що визнають гріхи і виправляють їх. А Ісус не належав до жодної з категорій, бо Він був безгрішний.